щойно пішов сніг, почали посипати дороги сіллю. Соль держалась часа 4-5. Не було обледенення, дороги працювали. Ну, а потім при інтенсивних осадках... Сіль трималася 4-5 годин. Обмерзання не було. Дороги працювали. Потім при інтенсивних опадах сіль не діяла, тому що її засипало снігом. Далі ми діяли так. Ми чекали деякий час, поки утворився сніговий покрив, та почали його прибирати. Запустили машини, і вони плугами почали прибирати дороги. До другої-третьої ночі прибирали всю цю кірку. Працювало 24 одиниці техніки. За ніч працівники комунального підприємства сніг прибирали двічі – на центральних вулицях міста та на прилеглих. Убирали центральні магістралі міста і... Прибирали центральні магістралі міста і другорядні дороги. І Чкалова, і Чигирина, і Кузнечна всі вчасно відпрацьовувалися. За ніч два рази. Речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Ілляна Пацюк говорить, що вночі працювало дві мобільні групи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Патрулювали на дорогах міста. Загалом із снігових пасток вилучено 6 автомобілів на автошляхах М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ та Р06 Улянівка-Миколаїв. Провідний синоптик Миколаївського центру з гідрометеорології Роман Мурмило говорить, що 2 та 3 грудня температура протримається вночі від 8 до 10 градусів морозу, вдень близько нуля. Тобто весь сніг, який випав сьогодні, він буде поступово танути. Також ми очікуємо з десь 3 числа на виникнення туманів. На дорогах уже ведеться. Наша служба працює, все буде в порядку. І я думаю, що Волога вимерзне. Дороги будуть до ранку хороші. Синоптики прогнозують, танути сніг в Миколаєві почне 4 грудня. Але це буде не суцільне сніготанення, тому що буде стримуючі фактори. Питання в тому, що вночі замерзатиме те, що вдень відтануло. Тому небезпека у Живедиці, вона зберігається. Вдень сніг буде танути, щось ще підсипати, а вночі це буде замерзати. Зараз дороги по місту очищені від снігу. Починаючи з 5 грудня в гідрометеорологічному центрі на території Миколаївської області обіцяють дощ з мокрим снігом. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.